Ми вчора з вами в цій сесійній залі приймали надважливі рішення. Як би хтось не глузував, говорив, що вони не на порядку денному, але врешті-решт це наша реакція на повзучий реванш регіоналів в нашій країні. Ці ганебні явища, які були у Дніпрі на так звані травневі свята, коли тітушки знов ж таки вийшли на вулиці і намагалися бити учасників бойових дій, АТО, треба припиняти. І я вдячний Національній поліції, яка це вміла і вчасно припинила. Вдячний міністру внутрішніх справ Арсену Авакову за те, що він блискавично зробив заміни і ротації там, де керівництво оновленої Національної поліції не справилося. Але хотів би розказати і про ту ганебну ситуацію, яка сталася в моїх рідних Чернівцях. Там реванш регіоналів з залишків команди Фірташа Льовочкіна вже відбувся. Там сформована більшість, запроданська-фірташська більшість, яка не дає міському голові Олексію Каспруку нормально розвивати громаду. Тому він був змушений звернутися до голови Верховної Ради Андрія Парубія з тим, щоб якнайшвидший термін було скликано робочу групу, яка б розібралась в даній ситуації, винесла на розгляд залу єдине правильне рішення – призначення позачергових виборів міста Чернівці. Ми повинні всі разом об'єднатися для того, щоб зупинити реванш регіоналів Фірташа Льовочкіна. Але що ж ми дивимося? Ще не було створення такої групи, а вже ця банда, яка входить до складу якої є ядро, колишні регіонали, прикро, що до них доєдналися постмайданні сили, «Батьківщина», «Самопоміч», «Народний контроль» і «Свобода», вони говорять, що вибори не потрібно. Ось їх підписи під зверненням. Ні, колеги, жодних фейків. Лише діємо в законний спосіб. З виїздом на місце розбираємося ситуацію і виносимо питання перевиборів в місті Чернівці. А хочу нагадати, чому це треба зробити. Тому що коли в 2010 році вони незаконно усунули нашого колегу Миколу Федорука від виконання обов'язків міського голови, сформували профірташівську більшість у стінах ратуші, вони що зробили? Вони передали на баланс Чернівці газу, другу низку газогону вартістю понад 23 мільйони гривень. І до сих пір безкоштовно нею користуються і збирають за це гроші. Ось чому з'являються сюжети на центральних каналах, де поплюжать і поширюють фейки. Я не зупинюся ніколи, тому що власність громади повинна бути повернута і повинна працювати саме на громаду, а не на залишки банди у Чернівецькій міській раді. Тому, колеги, я звертаюся до всіх з тим, що ми розібралися в цій ситуації, і ви підтримали звернення міського голови Олексія Каспрука про перевибори в Чернівецькій міській раді. Спільними зусиллями, на гербі Чернівці написано «Віребіс Юнітіс», спільними зусиллями ми зупинимо реванш регіоналів в всій Україні. Дякую.